А іншу гуманітарну допомогу з Тернопільщини вже доставили на схід і розподілили між військовослужбовцями 44-ї бригади, працівниками зведеного загону поліції та роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль. Делегацію, що супроводжувала вантаж, очолив голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Продукти харчування, ліки, побутові речі отримали бійці на сході від тернопільських благодійників. Майже 30 тонн гуманітарного вантажу розподілили між військовослужбовцями 44-ї бригади, працівниками зведеного загону поліції та роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль. Делегацію, що супроводжувала вантаж, очолив голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна. Ми мали можливість перевірити стан і умови перебування не тільки військовослужбовців 44-ї бригади, відвідати зведений загін міліції Тернопільської області, а також батальйон Тернопіль. Хочу відзначити, що достатньо оптимальні умови для проходження служби, а також виконання поставлених бойових завдань по захисту конституційного ладу та території нашої держави України. Створювати необхідні умови наші добровольці навчилися самі. Сергій Крета, начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції Тернопільщини, котрий зараз в складі зведеного загону служить на Донеччині, каже, що власними руками поліцейські створюють собі комфорт. Умови ми собі, скажімо так, самі обладнали, наскільки це можливо, аби було, скажімо так, пристойно можна було проживати в цей день, в цей час. Значить, звичайно, хто виїжджає на чергування на сутку, живе в окопах, хто залишається тут відпочивати. Ми маємо свою базу. Це покинутий гуртожиток, який ми десь трошки відремонтували, провезли з собою газові плитки, провезли з собою все необхідне для життєзабезпечення. Вдячні тернополянам за гуманітарний вантаж і добровольці роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль. Дуже приємно, перш за все, зустрітися зі своїми земляками, які приїхали за 1500 кілометрів. Це дуже приємно, коли хтось приїжджає. Ну і заодно треба щиро подякувати за ту допомогу, яку наші тернополяни все-таки не забувають нас і привозять все саме необхідне. В принципі, служба несеться нормально, особовий склад здоровий, виконує свої функції. Я би сказав, непогано виходить. Є в нас затримання, 8 чоловік затримані, які приходять по базі даних. І зараз вони передані Службі безпеки України, проходить слідство. Бійці та добровольці сумлінно несуть службу, а в цей час волонтери знову готуються до чергового відправлення гуманітарної допомоги на схід. У передпасхальний час заплановано ще декілька поїздок.